Ветеран Андрій Новіков біля кубили з гордим іменем «Сенсація» забуває про всі жахіття, які бачив на передовій. Воїн готує тварину до заняття, гладить, розчісує її. І це як медитація. І чистка, і масаж якийсь. Історія дружби Андрія та «Сенсації» почалася ще 8 років тому. У підлітковому віці юнак займався кінним спортом та іпотерапією дітей. А після перебування на передовій йому самому знадобилася допомога. Після довгої розлуки тварина впізнала Андрія. Вона підійшла, понюхала, наставила вуха прямо. Колись приходив завжди там листя капусти, яблучка всякі приносив. Ось от того разу також, як прийшов, то зразу зрозумів, що вона впізнала, тому що підійшла. Коли почалася повномасштабна війна, Андрій був за кордоном, але повернувся в Україну. Батько сам пішов воювати, і я тоді вирішив остаточно приїхати сюди і піти також в 125-ту, щоб і його підтримати, і поряд з ним бути. У 125-й бригаді тероборони Андрій був кулеметником. Виконував завдання на передовій. Там воїна двічі контузило. Але він продовжував воювати. А коли приїхав у відпустку, потрапив у ДТП. На машині їхав і стало за рулем погано. Я був врізався в той бордюр. Мене положили в лікарню. Андрія комісували. Тепер ветеран працює на швидкій допомозі і у вільний час проходить курс іпотерапії. Дуже допомагає. І ти розумієш, що там є твої ще побратими, які ще там осталися, і ти з ними спілкуєшся, також розумієш їх, але все одно ти розумієш, що ти зараз тільки можеш якусь частинку там щось допомогти чи щось зробити. Павлові ще зарано їздити верхи, бо нещодавно переніс складну операцію. Ветеран поки звикає до коня. Ти маєш стояти напроти його плеча, ось так. Ага. Він буде собі йти рухатися, ти повинен подивитися, щоб не став тобі кінь на ногу. Так. У випадку, якщо він піднімає голову, чогось не страшився, цю руку відпускаєш, цю руку тримаєш. Відходжу від нього чи просто? Просто відпускаєш. Павло теж служив у 125-й бригаді тероборони. На передовій дістав поранення у живіт. Погладити, побути біля коня, скажімо, свого роду це заспокоює. Я живу в центрі, це таке місце, де дуже багато людей. І воно інколи мене тригерить. З різних причин, але інколи, коли проводячи на природі, в тишині, ніхто тобі не мішає, і це більш мені допомагає в плані, певно, реабілітації. Іпотерапію для ветеранів на благодійних засадах започаткувала подружжя власники конюшні. Кінь – це є благородна тварина. Чому? Тому що вони є дуже енергетичними. І при спілкуванні з ним ти цю енергію відчуваєш. Саме це допомагає коням лікувати людей. Їзда верхи добре впливає на опорно-руховий апарат. Потрібно втримувати баланс. Вона задіює глибокі м'язи корсету. Для того, щоб був баланс, є розроблені спеціальні вправи на ту чи іншу групу м'язів. Спілкування з конем заспокоює та допомагає знайти внутрішню рівновагу. Особливо це корисно ветеранам. Вони дуже тривожні, вони не можуть спати, вони не можуть сконцентруватися, їм дуже важко знаходитися в оточенні людей. І приходячи до нас, займаючись, навіть вони приходять навіть не на саме заняття з іпотерапії, вони приходять їх погодувати, погладити, допомогти щось по конюшні, піти погуляти з цим конем, це їх заспокоює. Вікторія Балицька, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».